Традиційно голова Міноборони Сергій Шойгу та головувач сухопутних військ Олег Салюков проїхалися на кабріолетах «Аурус» з Червоною площею, щоб привітати парадні розрахунки військ. І хоч це щорічний ритуал у нинішніх умовах, коли на війну з Україною російських солдат відправляють у радянській амуніції, а керівництво віддає честь кабріолетів, виглядає смішно. Хоча виписується в традиції так званого «руского міра».